Це мікрорайон Радванка на околиці Ужгорода. Тут проживає ромська громада. Проте життям це не назвеш, кажуть. На численні проблеми влада роками не звертає уваги. Ось, до прикладу, вулиця Погранична. Ні пройти, ні проїхати – таке бездоріжжя. А ще й стихійне сміттєзвалище поруч. Тут проблема постійно, коли дощ паде. Діти в школу не можуть йти, постійно треба взяти сапоги, щоб вийти з двора. Стихіжа все весь мокра. Я вже опять кожні 2-3 роки мебелі міняю. Воно можливо, тільки вода туди заходить, мусор тут постійно. Діти ходимо, ми теж дихати теж не можемо постійно, то можемо деякі хвороби достати від того. А слава Богу, що то Мирослав нам допомагає. Постійно прийде, дасть нам трактор, убирає мусор, то рук 3-4 рази убирає мусор. То постійно, не знаємо, що, а чужі люди возять сюди мусор, постійно в машині, їздять на своїх маршрутках і ночу. І возять сюди мусор. Такі вулиці, як Ужанська, Малеужанська, Прикордонна, а така вулиця, як Тельмана, вона знаходиться в дуже важкому ситуації. Ну ця вулиця взагалі, я не пам'ятаю, коли вона ремонтувалася або коли там щось зробилося. Тобто в тих тимчасових будинках, так званих бараках, проживають вже більше 40 років. І варто звернути увагу на цю проблематику, яка є на Тельмана. Мирослав Горват, представник ромської громади, депутат міської ради, до якого роками звертаються з проблемами, допомагає, наскільки це у його силах, але, як то кажуть, один у полі не воїн. Постійно піднімає болючі питання, та влада не реагує. І мова не тільки про побут, зокрема відсутність питної води, доріг, освітлення, сміттєзвалища, а й соціальні проблеми. Одна з них – жебракування, особливо дітей. Тут кількість людей вже немала. І будинків достатньо багато. І варто говорити про реєстрацію цих будинків, про узаконення цих будинків, про документацію людей, про реєстрацію людей, тобто і дітей в тому числі. Це така дуже достатньо серйозна проблема, про яку ми говоримо вже багато років. Не тільки перед виборами говорити про ромську проблематику, а взагалі всю каденцію займатися ромами. Наразі Ужгородська ромська громада налічує приблизно до 7 тисяч осіб. Про збереження культури, мови і традиції роми самі дбають. А от вирішити нагальні проблеми самотужки не можуть. До прикладу, інтеграція у соціум міста на часі. Робоча міграція, вона шалена. Вона відбувається як по Україні, так і за кордоном. Тому що роботи нема. Якщо ми дамо ромам роботу, ми вирішимо дуже багато питань, розумієте? А роботи для ромів на сьогоднішній день нема. Якщо ми вирішимо питання з освітою, то ми ромам в змозі будемо дати роботу іншу, кращу роботу. Тобто кращу, щоб інтеграційні процеси відбувалися краще. І тому дуже для нас важливо це місцева влада і обласна, щоб трошки нам допомогти в цьому питанні. Ми вже 30 років боремося про інтеграційні процеси, які відбуваються дуже повільно. І тому нам дуже потрібна допомога місцевої влади і обласної.